Après, on peut les porter. Que se diena, Захарія, і рауш ліску породити свідня, палах рудуа, соларного пірвіть, аж духа слєш, не йде посмання. Чому суеляну жоді? А, Васіта. Ну, скидіть. Норсен. Насняуки сіна, фірварка рілля, і рауч ляску народіці слідя, палав грудуа, судар ганом мірвіється, павуха знає, що нігде пасманя. Палав крудова, бастуняня прошітас, та веснярей кемандарчан, югдарня віс, сожвегне снурашкітос, і квєнаю манатнє шиняння, югдарня віс, вайде смурашки кос, і п'яною манотне шиняння. Палав крудо, ворах тим клейсну клотос, кайсав не зірду, дощі пірдав, югдар не бір, создай носиш дай нотос, лески по вас рис, манестер посидел, югдар не бил, создай носиш дай нотос, лески по вас рис, манестер посидел. Mes sakėm, čia labai buvo gražus momentas, kartu susitikimas.